Вони відправляють на дно ворожі кораблі, розбирають на частини російські танки та зупиняють чужинську піхоту. Президент Володимир Зеленський нагородив розвідників, які потопили російський ракетний катер «Івановець». А також подарував сертифікати на квартири військовослужбовцям Сил оборони України і родинам загиблих героїв України. На цих кадрах президент Володимир Зеленський нагороджує представників головного управління розвідки за вдало виконану роботу. Подякувати вам, подякувати особисто вам і всім вашим побратимам, всім воїнам ГУР. Багато зроблено вами, багато зроблено воїнами ГУР і на землі, і на морі. І Росія дійсно відчуває біль від ваших дій. З міркувань безпеки облич розвідників ми не показуємо. Саме вони у ніч проти четверга біля берегів тимчасово окупованого Криму потопили російський ракетний катер «Івановець». За оцінками головного управління розвідки, вартість втраченого росіянами корабля перевищує 60 мільйонів доларів. Та не лише у морі відзначилися наші захисники. Державні нагороди отримали від президента військовослужбовці Сил оборони України, дехто посмертно. Також президент вручив героям та родичам полеглих бійців ключі від нових квартир. Орден «Золота зірка» – це свідчення незмінної вдячності та шани до кожного українця, чия хоробрість надзвичайна і вчинки якого на полі бою заслуговують загальнонаціональної уваги, постійної уваги. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх героїв. Я дякую кожному герою, я дякую усім рідним наших героїв за те, що Україну боронять такі хоробрі люди. Я дякую усім тим, хто берегтиме пам'ять про наших героїв. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».